Без Орджонікідзе і Луначарського. У Черкасах перейменували 4 вулиці і парк. Таке рішення напередодні підписав міський голова у межах закону про декомунізацію. Відтак, замість вулиці Луначарського тепер буде вулиця генерала Момота. Орджонікідзе змінили на Сергія Амброса. Замість чекістів – уже привокзальна, а Котовського перейменували на Грушевського. Поза тим зник і парк імені 50-річчя Жовтня. Його зміняє сосновий бір.